Українські студенти та греко-католицькі семінаристи, які навчаються в університетах Рима, організували акцію «Молитва за мир і спокій в Україні» італійською. Прохання про підтримку вони надіслали у вищі навчальні заклади столиці Італії. У 10 вже відбулись молитви та меси за мир і спокій в Україні. Італійці слідкують за ситуацією в нашій державі і знають про жертви акцій масових протестів та переживають за долю українців. Ми дуже схвильовані тими подіями, які відбуваються в Україні. Особливо тим, що поліція вбиває мирних демонстрантів. Я закликаю молитись сьогодні за український народ, за мир та спокій в його рідній землі. Одна така меса пройшла в Папському латеранському університеті. На ній, крім українців, були студенти з Болгарії, Нігерії, Сенегалу, Італії та Латинської Америки. Українські семінаристи зазначають, що в такий спосіб вони намагаються хоч якось підтримати людей на Майдані в рідній державі. На жаль, ми не можемо фізично бути присутні в нашій державі, тому ми намагаємося привернути увагу громадськості світової, а особливо наших друзів-італійців, а також наших університетських спільнот. Один зі способів – це також є молитва, спільна молитва з нашими друзями, товаришами та ректорами.